Програма «Слобожанщина. Слово» вітає шановних телеглядачів. Сьогодні тут в студії «Колес ТВ» ми зустрічаємося з членом Національної спілки письменників України, поетом, прозаїком, есеїстом Леонідом Томою. Отже, щойно відгриміло ваше 65-річчя. І такий чудовий дарунок ви собі до цього свята зробили, і не тільки собі, а всій громаді Харкова, читаючій громаді Харкова. Відроджений журнал «Харків» номер перший вийшов до вашого ювілею. Скажіть, будь ласка, як до цього йшлося і що довелося подолати, щоб таки вийшов цей перший номер? Харківська громада, я думаю, відчуває і зараз, що недостатньо в неї трибуни, недостатньо засобів масової інформації, які могли донести справжнє літературне, мистецьке слово до людей. І це дуже помітно в нашому місті, на жаль. Місто велике, місто з великими традиціями. В 50-х роках тут виходив цей самий журнал «Харків». Він виходив недовго, близько року чи півтора. Потім, в силу причини, його видання припинилося. І от ми вирішили відродити цей журнал, бо всі міста, великі міста, мають журнали літературні. Київ має літературний журнал, значить, Львів має літературний журнал. І Харків повинен мати свій літературний журнал, який би сповідував його, саме його, харківські традиції. У чому тут справа? Колись в 20-х роках Хвильовий і його соратники видали журнал «Квартали». Цей журнал, значить, базувався на тому, що вони хотіли поєднати урбанізацію нового міста, нової столиці із тією селянсько-пролетарською масою, яка в ті часи почала запліднюватись українським словом. І їм це вдалося. І «Квартали» мали успіх, там друкувалися такі величини, як Тичина, Йогансен, інші помітні автори. І от тоді з'явився так званий харківський текст. Харківський текст – це певна така набір символів, набір стилістичних фігур, набір певний синтаксис, який притаманий саме харківським авторам, які представляють Слобожанщину. Оце є одним з наших кредо наших журналів – відтворити цей харківський текст і зробити його на сучасному рівні, читабельним, сприйнятливим і таким, який би нашу національну ідею, відродження нашого, наступальну ідею продовжував би. Скажіть, будь ласка, чи є уже якась оцінка критиків громадськості України на цей перший випуск нового журналу? Ну, ми тільки представили цей журнал із Анатолієм Стожуком, який разом зі мною був ініціатором створення цього журналу. Анатолій Стожук – голова нашої харківської організації «Спілки письменників України». І ми представили його на правлінні «Спілки письменників України», цей журнал. Ну, ясно, що це ми не чекали такої уваги, такого захоплення, непідробного захоплення, бо ніхто не думав, що Харків спроможеться на солідний літературний журнал, який би містив якісь притаманні саме Харкову, саме Слобожанщині, риси літературної такої конвекції. І ми це зробили. Я думаю, що це було дуже нелегко. Я навіть знаю, що Анатолій Стожук створив такий гумористичний перефраз із відомої пісні. «Як я вижив, будемо знати тільки ми з Томой». А прізвище моє Тома. Так що, як ми вижили, це будемо знати тільки ми з ним. І ще група ентузіастів, яка була з нами, яка з нами працювала. Це і Проненко, це і Бацунов, Тихоненко. Я кажу, це ж все було на громадських засадах. Ніхто зарплати не одержував. Ні головний редактор Леонід Тома, ні член редколегії Анатолій Стожук, ні член редколегії, у нас представлені тут письменники з Києва, Микола Славинський, відомий критик, літературознавець, Анатолій Перерва, Володимир Брюген, з молодих Антоніна Тимченко. Тобто ці люди були з нами, коли створювався журнал. І зараз перед нами стоїть завдання не понизити планку цього журналу, ні в якому разі не знизити темпи естетичного зростання цього журналу. Не допустити... Яка періодичність цього журналу намічається? Поки що буде виходити раз на квартал, раз на три місяці. Як буде далі, це буде залежати від того, як літературно-мистецька громадськість Харкова нас підтримає. Я сподіваюся, що може і ця передача
дасть поштовх для того, щоб нас підтримали люди матеріально, і не тільки матеріально, а й, може, в організаційних питаннях, питаннях ідеології, питаннях мистецьких підходів. Ми відкриті для обговорення нового номера. Ми хотіли, щоб цей номер люди читали, обговорювали і давали нам поради, як іти далі. У нас є програма, як іти далі, але вона буде коригуватися тим, як літературна громадськість Харкова буде сприймати цей журнал. Зокрема, перший номер, чиї прізвища звучать в цьому номері, я маю на увазі авторів тих статей, тих віршів, які вміщені в цей номер. Ну, я можу сказати, що тут у нас є така родзинка номера, є роман «Акордеон», надрукований під псевдонімом. Автор захотів залишатися під псевдонімом. Але він харків'янин. Автор не розкриває ні своєї географії, ні свого імені. Через це я не хочу зараз розкривати його параметри, його існування. Але діло в тім, що це дуже цікавий роман, який відразу перші читачі журналу, яким потрапив до рук цей журнал, відразу почав запитувати, хто це, як це і так далі, бо дуже оригінально написано. Цікава мова, жива, абсолютно нетрадиційна подача літературного матеріалу. І якась, я б сказав, ну така фольклорна реалістичність тексту, вона просто досить цікава. Я думаю, читачі це оцінять. Леонід Васильович, ну ви заінтригували, а де можна придбати журнал? І скільки він коштує? Поки що ми ж не мали на увазі наші кіоски, через те, щоб мати справу з нашими кіосками, ви знаєте, що це таке, це дуже великі гроші. Ми поки що це не спроможні. Поки що ми будемо поширювати через книгарню «Є», яка тут існує в Харкові у нас, і через власну книгарню «Спілка письменників». А де ця книгарня знаходиться? Вона прямо у «Спілці письменників» знаходиться. Там можна прийти і придбати цей номер. Угу. Скільки він коштує? Ну, на сьогодні немає точної ціни, але я думаю, що десь в межах 35-40 гривень коштує. Ну, це невеликі гроші. Я думаю, що це, як кажуть, це може потягти цю суму, бо журнал налічує ось десь 240 сторінок тексту, і це тут багато цікаво. Ну, і не тільки прози, але й вірші. Тут і вірші, тут, до речі, велика підбірка перед людини, яка вже пішла у вічність, великого слобожанського поета Василя Борового. Тут є поема «Чорна долина» Олекса Веретенченка, повернута нами із небуття, про Івана Сірка. І про цього ж Івана Сірка історична повість Миколи Горбаня, який в 30-х роках її написав, і ось вона вперше побачила світ у нашому журналі, в журнальному варіанті, я маю на увазі. І він був засланий туди, куди Сірко, це в Томськ, місто Томськ, туди в Сибір. І так це перегукується, що і в прозі, і в поезії ми образ Сірка, який був харківським полковником, ми його дали в першому номері. Не хочу пробувати сам себе, але є моя публікація, власне, вона називається «Харківська богема» або «Голубий кінь в резерваціях соцреалізму». Угу. Я написав про харківську богему, про тих людей, які створювали культурне тло нашого міста, але вони не мали змоги друкуватися. Це були 60-ті, 70-ті, 80-ті роки, аж до 90-х, коли для того, щоб прорвалося живе слово на сторінки збірок, журналу, це було дуже проблематично. Через такі поети, як Росуха, Мотрич, Чичі Бабін, який зараз стає нашим, став уже давним-давно класиком нашим. Чичі Бабін, то він вже був богемний поет спочатку, аж до кінця 80-х років. Його читали тільки, як кажуть, у списках, ходили там на магнітофонних стрічках і так далі. І навіть Едуард Лімонов, а справжній прізвище Савенко, він теж був з нами свого часу і відносився до харківської богеми. І про нього я знайшов досить цікавий матеріал, і навіть його вірші знайшов. Я то пам'ятаю тільки один виступ свій з Савенком. Був колись такий виступ напівпідпільний в гуртожитку, ми під магнітофон виступали. Росуха, Савенко, ще хтось, по-моєму, Щукін. От. Але потім, ясно, Савенко став Лімоновим, він в Нью-Йорк, потім необільшовіст там в Москві і тому подібне. Але досить цікаво. Ось, наприклад, зараз я вам і прочитаю його вірші.
Савенка, дуже цікавий вірш і симптоматичний. Він написаний російською і українською мовою одночасно. Послухайте. «Ненько моя, рідна мати ночная, сина ти ждеш на крыльце, лампи мучительно не зажигає, чтобы зажечь в конце. Прийде ще час, ти про мене згадаєш, і розпліскав самогон, добрий козак був, Савенко, признаєш, низький йому поклон». Ну, зворушливий вірш людини, яка втратила свою батьківщину. А ви можете в публікації щось прочитати? Я можу тільки сказати, що в мене тут є невеличка поема, яка називається «Шевченко в груз-200». Ви знаєте, 200-річчя Шевченка збіглося із тим, що ми почали одержувати груз-200 із сходу України. Це жахливий варіант, це жахлива така. Але вона в якійсь мірі просто неминуча, коли нація створюється, нова нація, політична, суспільна. Коли вона громадянська нація, коли вона починає цементуватися вже як нація державна, очевидно, ці випробування просто неминучі. І от я написав цей Шевченко «Груз-200», бо 200-річчя Шевченко і «Грузи-200», які ми почали одержувати, вони збіглися. Я просто тут можу прочитати невеличкий уривок. Він звучить так. «Вже 200 років чуємо глас пророка, і ось тепер на цей останній бій виходьте всі. Не відступіть ні кроку, свобода не виходить по кривій. Груз 200 в ці священні роковини одержує Гоголь, Пушкін, не мовчіть, щоб виродками курви Катерини в країні білий світ не заступить. По місту щастя б'ють, як оголошенні, нащадки усесвітніх байстрюків. Де ж Євтушенко, де поет Євгеній, який про братську Гесну настрочив? О, Мордор 21 століття, кого мордуєш в світу на виду? Які плоди впадуть із зоревіття на землю, що зродила цю орду? І що ти скажеш матері про сина, якого змів кривавий ураган? І що Тарасу скаже Україна, як у ординський крає ятаган? І ще пізнає сина сивий батько, повернеться додому блудний син, злетить на лавру світи янголятко з усіх давно забутих Україн. Бо там хати, і чумаки з волами, і грім копит чужинської орди. Тарасове, були ми козаками, спливе як місяць з синьої води. І ми до болю затамуєм сльози, що душать нас, дивитись не дають. Бо проступають райдуги крізь грози, вони пророкам осявають путь. Ну, от такий уривок, який дає певне уявлення про тональність цієї поеми. Леоніде Васильовичу, ще не один вірш і не одну поему вам написати, випустити ще багато таких журналів «Харків», щоб першим номером воно не тільки не скінчилося, але і сотим також. Спасибі. Довговіччя і журналу, і вам, і вашій творчості. Спасибі. Це була програма «Слобожанщина. Слово». Тут, в студії «Колес ТВ», ми зустрічалися з харківським поетом, прозаїком, есеїстом, організатором першого випуску журналу «Харків». І сподіваємося, що це дитя буде рости і рости, і зросте і до сотого, і до тисячного номера. Леонідом Томою.